Продуктові набори сумчанам роздають з 10 квітня. Загалом містянам пільгових категорій планують передати 130 тисяч пакунків. Відбувається видача пільгових категорій. І люди кажуть, а інші будуть отримувати? Чи будуть отримати мати одиначки? Чи будуть отримати незахищені, соціально незахищені верстви населення, чи будуть безробітні отримати? Звісно, що да. Але ми не можемо одразу видати всі набори. Цього тижня допомогу передаватимуть особам з інвалідністю. Пункт видачі – молодіжний центр «Романтика». З понеділка, цілий тиждень також буде по п'ятницю, з 10 до 16 робочої години буде видаватися допомога особам з інвалідністю першої та другої групи, саме першої та другої. Тобто всі охочуючі, хто відноситься до цих категорій, повинні будуть прийти з оригіналами документів, а також документів, які підтверджують їх статус.